Традиційно у травні хост об'єднує сильних духом людей на міжнародному відкритому фестивалі «Долина нарцисів». Цього року він проводиться в 11-те. У рамках фесту вже вкотре відбувається спартакіада. Вона, по суті, відкриває перший день фестивалю. Цьому році до нас завітали 102 чоловіка. Звісно, мало сюбав, але було 137, але прийшлося. Приїхали до нас з 23 області України, а також приїхала Грузія, Латвія і Польща. Ми дуже вдячні медколеджу, що дали нам змогу провести тут четверту міжнародну спартакіаду «Долина нарцисів». Ми маємо честь приймати дуже потрібну не тільки для нашого міста, а взагалі для суспільства, для нашої держави таку акцію, як «Долина нарцисів», даний фестиваль, який залучає дітей, людей з обмеженими можливостями до активного життя, до активної участі у суспільних процесах, які відбуваються у нас у державі. Щороку охочих потрапити на особливий захід усе більше. Серед них як дорослі, так і діти. Хтось уперше в гостях в хусті, дехто вже був. Найменшому учаснику 8, найстаршому 65. Усі без винятку не стримують емоцій від участі. Кажуть, це найкращий спосіб проявити себе. Наша команда приїхала з півдня України, місто Херсон. На цьому фестивалі ми вже були в 15-му, 16-му, 17-му році. В 19-му знову приїхали. Танцювальний колектив «Крок вперед». Ми приїхали з 4 навіть виступами, якщо нам дозволять виступити. Ну, у нас ще спортсмени, хлопці, дівчата, чемпіони Європи. Ми дуже раді, що нас Любов Іванівна проводить такий захід і нас запросила всю Україну. Нас тут зібралися всі друзі. Ми в захваті від цього, хоч таку далеку дорогу ми їхали, але ми всі в позитиві, правда? Так. До речі, цьогоріч учасники змагалися між собою у 23 видах спорту. У нас було 25 позицій розкладено для дітей з обмеженими можливостями. І ми провели по 23-м. Не встигли просто естафети із за браком часу. Діти дуже активно приймали участь. Загалом ми проводимо так, що обов'язкові види, ті, що є в обласних і республіканських змаганнях, це біг, метання м'ячика і стрибки в довжину. Кожен учасник спартакіади посів якесь призове місце у тому чи іншому виді спорту. Нагороджені медалями та грамотами були всі. Результати є в нас навіть із Херсона непоганий хлопчик, якому буде рекомендовано активно займатися він в спорті. Перспектива то. Із Хуста виступала наша Вікторія Конар, яка зайняла перше місце у стрибках у довжину і перше місце зайняла збігу на 30 і 60 метрів. Ну, вона вже неодноразова чемпіонка області. А так, загалом, змагання пройшли дуже, я вважаю, що на належному рівні. Зрештою, ті, що брали участь у цьому унікальному спортивному заході, продемонстрували неабияку мужність та витримку. Заслуговують вони на велику шану та повагу. Яке місце ти зайняла? Яке місце? Кривич, так. Да. І грамоту чує. Миляюся, очі, вася. Мені ось радце здесь бути і жити. Як друге місце, я тяну канати вперед. Я виграв. Ці спартакіади я вперше приймаю участь як власний фестивалі. Все дуже сподобалося, енергійно. Звичайно, у кожного з них своя непроста життєва історія. Та спільною є жага до життя. Вони подали приклад іншим та стали взірцем для наслідування. І це не може не вражати. Ви прекрасно бачили після нагородження, які емоції у дітей. Вони всі задоволені, раді, вони оточені увагою, добром. Ну, от якось так в комплексі воно діє і на тих дітей, вони зато чувствують себе потрібними. Після спартакіади учасники «Долини нарцисів» мали змогу відпочити у міському парку. Відтак відбулася урочиста хода міськими вулицями Хуста, що закликала місцевих долучитися до 11-го міжнародного відкритого фестивалю. Я дуже рада, що до нас приїжджають і росіяни були, і Греція, і Молдова була, і Америка була, і австрійці були, дуже-дуже багато було інших. І кожним роком
все краще, краще, все більше, більше, більше. Але ж, ви знаєте, дуже приємно приймати людей. Вони між собою спілкуються, вони знаходять нових друзів. І вся Україна за кордон знає, що тільки в Хусті робиться такий шикарний, на такому уровні фестиваль. Я дуже вдячна, що нас підтримує міська рада, наші депутати, мер міста. В цьому році нас хорошо підтримала раніше адміністрація, депутат Верховної Ради. Він старається нас кожен рік підтримати. Дякую, дякую, сім'я Лунченків підтримала. Фестиваль тривав кілька днів, його програма була доволі насиченою. Передбачала вона екскурсії туристичними місцями краю, а справжнім подарунком безпосередньо для учасників стали розважальна та концертна програми в центрі міста. Діти теж вразили своїми виступами, дарували глядачу позитивні емоції через свої голоси та рухи. Нас б'ють, ми літаємо, а долі все вище. Сили на фестиваль, міжнародний фестиваль, участвує наш 10-літній мальчик, який завтра буде 5, і сьогодні на Спартакіаді він участвує. Але стимулюють для подальшої роботи над собою, дають віру в майбутнє, наповнюють сенсом життя. 11-й міжнародний благодійний фестиваль для людей з особливими потребами, край, прекрасне государство, любопитні люди. Такі свята проводити вкрай необхідно, кажуть організатори фестивалю. Ми не тільки хочемо в Хусті зробити такий фестиваль. В прошлому році ми зробили в місті Очакові на Чорному морі. І в цьому році буде в Очакові. Під брендом «Долина нарцисів» ми хочемо, щоб наші квіточки, наші гарні-гарні квіточки були по всій Україні. І хочемо зробити у Києві з представниками інваспорту. Це дуже-дуже буде гарно все-таки. Я думаю, що міністр культури на нас подивиться, і подивиться президент новий на нас, і буде, все буде добре. Без нагород та подарунків на фесті також не обійшлося. На другий день під час гала-концерту, де брали участь талановиті і обдаровані, відбулася церемонія нагородження.